Или муха. Сегодня на улице, конечно, хмарно. 19 градусов вы бачили сами. Но в течение дня, понятное дело, температура поднимется. Будет теплее. Чита принесла мишу туда, на веранду. Котя там. Вон гуляються мишою, бачите? Це у них сейчас такий період, коли вона їх учить охотиться. Таскає миші їм. Причому я не успіла засняти, приперла їм цю мишу живой, не придушеною. А потім вони не гулялись, гулялись і отож вже догулялися, що... Да. Законы природы. Гуляется, гуляется. Тягає її, як соняку файку, ту мишу. От уже цяцьку нашов. Бідна мишка. Але ж так вони учаться добивати собі пропитання в случае чого. Собаки не треба, котята сразу все чують. Хтось приїхав. Імператриця Фарах зацвіла. Ляма дорожки постирав. Доброе утро. Привіз. Привет. Всем привет, папе, здрасте. Привет. О, ну, хозяин, наверное, постирал дороженьки. Наверное, вы там повесить надо. Ну да.
на лавочки туди розвісить, в бесідку. Там осторожно, бо котята з мишою гуляються. Чіта їм мишу приперла, щоб не наступив на неї. Де вона, де вони її затащили? Під стол десь. Надо викинути. А це воно своє чи що? Ні, це дві різних. Просто на лавку повісь, да і все. Ковров. Так, ковров прям. Персидських ковров. Да ось на стул повісь, да і все. А там ще. Вот. Тут ще цей самий великий. Це той, що в спальні у нас лежить. Так, наверх його. Вони практично сухі, зараз чуть-чуть підтряхнуть. А це можна, це этот коврик у нас на веранді під ноги. Покласти його, хай. Він такий. Де? Ну туди, де обично лежить. На веранду. Саму веранду? Ну тут, от, на порогі. А там вже отей синій осе. Великий? Ну, значить, положи там, де ти його взяв. Тямка на річці постирав їх. На річку їздив. Ну, туди положи, вон. Я помила пол, якраз чистенький ковричок. Угу. Так, ладненько. А я кажу, хтось приїхав до нас. Оказується, це ти приїхав. Мені ж не видно здаліка. Далі зараз котам отворить. Ну, а ті. Ну, з морозилки витащили. Я говорю, ну, що ж ти так рано витащив? Кого? Пельмені. Такі зелені, такі фекалії. Які фекалії? Хінкалі! Думаю, які фекалії, що він говорить? Та ще й зелений, я кажу. Зяма. Ой, не могу, іде потилицю чухає. Ти, фекалія. Каже, фекалії треба котам одварити. Думаю, які фекалії? Я спочатку подумала, що мені почулося. Ой. Смотрини перепутай, Кутузов. Так і він. Як щось як перепутає, ой, хоч стой, хоч падай. Фекалії, каже, там такі, ну зелені є. Ой-ой-ой, зямуха, зямуха. Так, зараз пообрізаю сухі рози, може воно куча роботи тут. Тут все поцвітало, оце все пообрізати треба. Жовта теж, ось цю обрізати одну. О. Красавица. Грехам Томас. Тут теж є. Уже цвівші пообрізати. А ці взагалі вже цвіли, все. Вряд ли вони вже будуть цвісти. Думаю, що ні. А, от це Black Magic. Іще буде. Іще буде. Тут от це от уже вона. Тоже. Це обрізать. Ну, в общем.
Вон зяма каже, що я говорю, ти чуєш, яка тишина сьогодні з утра? А він каже, що дощ буде сьогодні цілий день. Ти десь почув, так? Да? Бо я не дивилася. О, кольок порвався. Що тут? Фікалії? Ну, да це ж хороші хінкалі. Ну, да, конечно. А чого котам одварить? Ну, лежали, як привез морозилки, так і лежали. А. Ну, чуть, ні, ну, морозилки лежали. І там дірка буде. Ого, тут їх багато. Фікалії, каже, зелені. Зяма. Ти перепутав чи що? Ну, так, да, що я сказав. Ой, зямушка. Ладно, разберемся сейчас.